У поліції підтвердили факт виявлення зброї в автівках на підземному паркінгу нового привозу. В четвер надійшло повідомлення про начебто замінування транспортних засобів. Була виявлена та вилучена автоматична зброя з додатковим саморобним пристроєм для неї, дві помпові рушниці, а також декілька тисяч набоїв різноманітного калібру. Вилучено, направлено на експертизу. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 263 частиною 1 та статтею 259 частиною 1 Кримінального кодексу України. В подальшому проводяться оперативно-розшукові дії, направлені на встановлення власника цієї зброї.